Добрий день, Олена Георгівна. Сьогодні я буду розповідати вірш Дмитра Павличко. Мати. Перше слово мати, друге Україна. Так учився розмовляти я, мала дитина. Кожне слово пахне, мов листочок м'яти. Та мов квітка з короваю пахне слово мати. Кожне слово світить гранями рубіна. Але сяє, наче сонце, слово Україна. Дякую, що подивилися це відео. Хорошого дня, хорошого настрою. До побачення.